Від початку повномасштабної війни Віктор Боровко воював у гарячих точках фронту – в Авдіївці, Кам'янці та у Верхньоторецькому. Після контузій повернувся до Полтави та почав займатися оповіщенням, працюючи в Полтавському районному територіальному центрі комплектування та соцпідтримки. Раніше був військовослужбовцем 25-ї Січеславської десантно-штурмової бригади. Перву контузію відняло ліву сторону, повибивало зліва зуби. Вручення повісток, каже Віктор Боровко, люди сприймають по-різному. Є у людей війни немає ні 9 років, ні 2 роки. Для них війни в Полтаві зовсім немає. Є деякі люди проклинають, деякі люди кажуть, моя черга прийшла. Ми виконуємо свій обов'язок, як виконували напередку, так виконуємо і тут, а в тилу. Полтавець Дмитро Охріменко теж після участі у бойових діях почав працювати у Полтавському районному ТЦК та СП. Певний час роздавав повістки, а нині працює водієм. До повномасштабного вторгнення, каже, мав свій бізнес і займався вантажними перевезеннями. На війну пішов добровольцем. Виконували різні задачі, коли були ще бої біля Ахтирки, тут виконували деякі задачі. Потім літом виконували задачі на Бахмутському напрямку. Там отримав поранення. Пробиті легені, куля зайшла під лопатку, сюди, під руку, і десь там 1,5-2 сантиметра не вийшло. 30 днів було на відновлення, відновився і приступив до виконання своїх обов'язків. Бувають такі випадки, ти заходиш в магазин, і магазини зачиняють, і каву тобі не можуть продати, то ви нам торги тут збиваєте, то ще щось. Одні там сидять в окопах, а другі тут гуляють. І розумію, там економіку піднімати. Якщо всі займемося економікою піднімати, хто там буде? На початку повномасштабної війни при Полтавському РТЦК був створений окремий штурмовий загін «Одін», який зараз виконує бойові завдання. Але хлопці, які вже після отриманих травм не можуть приймати в бойових діях участь, вони займаються вже роботою тут, на Полтавщині. Із 24 лютого минулого року Полтавський районний терцентр мобілізував більше 7 000 військовозобов'язаних, каже Олександр Логвиненко. Ще на початку повномасштабного вторгнення до ТЦК та відділів стояла черга добровольців, то зараз ми займаємося тільки розшуком та оповіщенням. На жаль, добровольців вже як таких немає. За фактом неявки по повістці, за уточнення військово-облікових даних, на даний момент діє адміністративна відповідальність, тобто складення адміністративних штрафів. За неявки по бойовій повістці, тобто з того моменту, коли людина прийшла в військово-лікарську комісію та була вже назначена на відправку в частину, за це вже буде відбуватися кримінальне покарання за рішенням суду. Якщо не вмотивовані бійці, то краще їх не брати. Але якщо він попаде не вмотивований з десятком бійців, які вмотивовані, то в нього перевернеться і свій кругозір, він поміняється. Можливо, навіть у нього з'явиться любов до своєї батьківщини. Нагадаємо, термін дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні продовжили до 15 листопада 2023 року. Оксана Іванова, Богдан Казирець, Суспільне новини, Полтава.